Я маю за велику честь прийти і привітати вас з другою річницею створення Національної гвардії. Гвардії, яка захищає націю. Націю, яка бореться проти російської агресії. Націю, яка бореться за свою країну. Націю, яка продемонструвала всьому світу і всій Європі, що це сильні люди. І це українці. Коли ми 2 роки створювали тому Національну гвардію і виконуючи обов'язки президента України Олександр Турчинов приймав разом з тодішнім парламентом відповідне рішення, ми фактично це все робили з нуля. Нова країна поставила перед Національною гвардією нові виклики і завдання. І не тільки нова країна, шановні офіцери, нові виклики у світі. Хто ще декілька років тому міг подумати, що право сили буде визначальне у світовій міжнародній політиці, а не сила права? Російська Федерація своїм порушенням норм міжнародного права і незаконною анексією української території, Автономної Республіки Крим, спробує захопити Донецьк і Луганськ, а взагалі спробує захопити Україну і знищити Україну як самостійну державу, як незалежну державу, де основа країни є дух свободи українця. Вона змінила світовий порядок денний, саме Росія. І саме ми перші стали на фронті боротьби за права, свободи і за свою країну. Ми за себе боремося. Ми захищаємо в тому числі і європейські кордони, що наші європейські партнери повинні не просто усвідомити, але цінувати і допомагати. Наші друзі з Сполучених Штатів розпочали тренування і допомагали реально українській національній гвардії стати сильнішою, ефективнішою. Ми збільшили втричі обсяг фінансування Національної гвардії майже до 10 мільярдів гривень. Так ми збільшили в 2,5 рази грошове забезпечення для військовослужбовців Національної гвардії. І на кінець-то ліквідували ту несправедливість, яка існувала між військовослужбовцями Національної гвардії і Міністерства оборони. Але все це цифри, які нічого не вартують без 45 тисяч українських хлопців і дівчат, які вступили до лав Національної гвардії. І якими командує командувач Національної гвардії пан Аліров. Наша спільна місія – захистити нашу країну і захистити наших громадян. Довести всім, що ми сильна і горда нація. І ви, як Національна гвардія, виконуєте цей священний обов'язок. За що я вам хочу подякувати від імені уряду. І знаю, що кожен з вас, складаючи присягу на вірність українському народу, читав не текст, а говорив те, в що він вірить і що він робить.